Отже, шановні колеги, доброго дня. Сьогодні в нас друге інтерв'ю для блоку комунікацій. І сьогодні з нами Марина Говорухіна, експерт із комунікації в неурядових організаціях. Отже, доброго дня. Доброго дня. Перше питання, яке виникло в наших осередків, це як правильно писати прес-анонс. Я думаю, ми можемо зекономити час і написати дуже конкретну інструкцію, як писати прес-анонс, де буде вказано всі деталі. І більше того, ми можемо додати 5 найкращих, найуспішніших прес-анонсів, які були за останній час у громадських організацій, і які дійсно призвели до того, що багато журналістів прийшли на ці заклади, і надіслати нашим учасникам. Я думаю, це буде оптимально, і кожен це отримає, зможе прочитати, ознайомитись і залишити собі. Отже, дякую. Тоді будемо чекати на варіанти анонсу. В нас питання, яким чином заохотити журналістів писати про наші акції? Угу. Дивіться, коли, ну, перш за все, це те, що від чого ми тільки що пішли, це правильний прес-анонс. Тому що я в запитанні отримала от від організації, ми відправляємо прес-анонси, а ЗМІ висвітлюють тільки ті події, які вважають за потрібне. Зазвичай, якщо журналісти не приходять на наші заходи, це означає, що ми неправильно подали інформацію, ми не цікаво подали інформацію. Дуже уявіть собі журналіста, уявіть, що він сидить у себе в кабінеті, і до нього приходить десятки регіональним журналістам, журналістам в Києві і в містах там великих, на кшталт Дніпропетровська і так далі, їм приходять іноді сотні прес-анонсів. Чим ми вирізняємось? Що ми даємо цікавого? Так само, якщо нам вже вдалося привести журналіста на акцію, ми маємо дати їм картинку. Причому картинку таку, щоб можна було зняти на камеру і дійсно це показати. Якщо 3 людини зібралися і проти чогось протестують, це іноді не зовсім гарна картинка, як іноді вважають наші громадські організації. Проте, якщо у цих 3 людей на плакатах будуть написані якісь цікаві висловлювання, або щось смішне, або щось нестандартне, те, чого не очікують люди, то так, це може спрацювати. Тобто, фактично, наша задача – це вирізнятися. Коли ми робимо якісь акції, коли ми робимо якісь медіаподії, наша задача – бути інакшими, бути іншими, бути цікавими, бути унікальними. На тренінгу, який я проводила, я задавала питання: розкажіть, чим ваша організація унікальна? І дуже мало організацій змогло мені відповісти на це запитання. Тобто всі проводять якісь акції, сотні організацій в Україні щодня проводять якісь акції. У всіх є персонал в організації, практично у всіх є волонтери, ну в кращому випадку, у більшості є волонтери. А чим ви унікальні? Що ви робите такого, що не робить ніхто? От, власне, коли ми подаємо інформацію журналістам, ми маємо подавати цю інформацію унікально і цікаво, повертаючись до картинки. Якщо це екологічна акція, зробіть її цікавою. Ну, по-перше, коли ми пишемо анонс, буде конкурс дитячого малюнку, наприклад, з тематики екології, це не цікаво. Якщо ми якось назвемо цей дитячий малюнок, або там дитина за екологію, або це будуть якісь унікальні діти, або це будуть діти, які, ну, ви винайшли якийсь новий спосіб, чим вони будуть малювати. Вони будуть малювати органічними красками, або вони будуть малювати там ручками там, і так далі, і кожен зможе долучитися і так само з цими дітьми намалювати. Це вже цікаво. Коли ви робите якусь акцію, знов-таки, екологічну, і намагаєтесь донести про це, намагаєтесь зацікавити журналістів, зробіть так, щоб люди могли прийти і спробувати те, що ви робите, доторкнутися, стати, скажімо, сфотографуватися. Якщо ви робите якісь
робіть це максимально інтерактивно, ось по бажанню, щоб люди могли прийти, поспілкуватися з вами, висловити свою думку, і щоб це було цікаво і нестандартно. Я нещодавно проводила тренінг для громадських організацій і сказала, будь ласка, давайте зробимо так, ви оберете якийсь цікавий формат проведення акції, це медіазаходу. Але це не має бути прес-конференція і це не має бути круглий стіл. Було 4 команди. І пішла виступати перша команда, яка прийшла, винайшла новий формат. Вони сказали, о, ми будемо робити квест, при цьому 3 інші команди зітхнули, тому що вони так само збиралися робити квест. І інша команда сказала, що ми будемо робити перформанс. От перформанс це би зіграло. Це насправді така унікальна штука, якщо ви пишете в прес-анонсі, що ви будете робити перформанс, це на 20% збільшує ваші шанси того, що журналісти до вас прийдуть. Тому що перформанс автоматично означає, що ви будете якусь картинку їм демонструвати. Так само цікавим є використання такої методики, як форум-театр. Це коли ви демонструєте для людей якусь проблему завдяки акторам, які можуть бути просто членами вашої організації. І після цього проблема розвивається і доходить до свого апогею. І після цього ви запитуєте у людей, як ви вважаєте, як цю проблему можна вирішити. Там хтось піднімає руку і каже, ну, вирішити її можна, якщо ця людина поведе себе інакше. І ви кажете, виходьте на сцену. І тепер зробіть так. І подивимось, як буде ситуація розігруватись. Це знов таки інтерактивно і цікаво. Стосовно ще різних способів. Ну, по-перше, друзі, спробуйте просто сісти зі своєю командою і спробувати подумати різні способи подання інформації, крім тих, які ви зазвичай використовуєте. Прес-релізи, прес-конференції, круглі столи. От викресліть ці формати. І подумайте, які формати ви могли би застосувати для того, щоб зацікавити людей, зацікавити журналістів. Я переглядала програми, які ви надсилали, які будуть проходити протягом зеленого тижня, протягом екологічного тижня. І насправді багато було пропозицій, але не багато з них було цікаві. Якби я була журналістом, я би обрала раз, два, три. Це, можливо, ярмарок якийсь екологічної продукції, тому що ну, на ярмарок приходять люди, ярмарок – це картинка, ярмарок – це цікаво, і там можна щось покуштувати. Що ще дивилися? Що ми дивилися ще такого цікавого було дійсно, на що би пішли журналісти? Ляльковий театр. Ляльковий театр, знов-таки, це картинка, це цікаво, це щось нове, це нестандартна форма подання інформації, і це те, куди можна прийти з дітками. А дітки – це теж чудова картинка для телебачення, коли вони дивляться, і коли їх після цього можна запитати, ну як тобі сподобалось, і маленька людина каже, так, я тепер буду жити органічно, я тепер буду харчуватися органічно. От. Ну, от, власне, всі інші, ну, дуже стандартні формати. Конкурс малюнків, виставка, ще, ну, ті формати, які я пам'ятаю, коли я була ще в школі, і у нас такі, ну, робилися, ну, там, щоквартально в школі, у нас там якісь виставки робилися і так далі, і тому подібне. Якщо робити щось, ну, дійсно цікаве, потрібно залучати до цього людей. Потрібно, аби продумувати якісь інтерактивні форми. Ось можна спробувати взагалі зробити соціальний експеримент, записати на відео. Можна попитати людей, як ви вважаєте, чим органічна продукція не відрізняється від неорганічної. І записати це на YouTube. Зробити цей ролик ну, максимально, я не знаю, 2-3 хвилини. І подивитися, і потім показати, а насправді органічна продукція – це. І подивитися, наскільки люди знають, що це таке, навіщо це потрібно. І потім продемонструвати на великому екрані, чому ні. І розказати, а ось такі помилки є типовими для людей, які не хочуть купувати органічну продукцію. Насправді ж, і розказати, чому органічна продукція є нормальною, які переваги насправді того, що люди будуть харчуватися органічно.
Ну, в принципі, я вже в цьому ключі подумала, що ці осередки, які вже вказали, що в них будуть тематичні конкурси дитячого малюнку, вони могли би насправді так само записати відео під час того, як дитина малює. Тобто так, запитати, звісно. Ти малюєш там на тему органічна продукція. Що ти думаєш, що це означає? Ну, тобто таким чином теж можна, в принципі, так зробити це більш інтерактивним і більш цікавим, і з цього змонтувати відео. Це вже якийсь результат і, можливо, навіть результати опитування. А ще оцей конкурс дитячого малюнку, як його можна ще покращити, цікаво зробити, оголосити, що людина, яка прийде в найбільшій кількості, дитина, яка найбільше матиме на собі зеленого кольору, так само отримує приз. І там такий зелений флешмобчик зробити з маленькими дітками, які будуть брати участь в цьому конкурсі. Такі всі ми маленькі, ми зелені, ми за органічне харчування. Так, і це буде цікаво дійсно і для журналістів так само, а можна і для дорослих зробити, але для дорослих можна заздалегідь не попереджувати. Там, от зараз подивіться на себе, у кого зараз, ви зараз прийшли на тиждень органічного харчування, ви знаєте, що це зелений тиждень, а це означає, що зараз людина, яка найбільше має на собі зеленого кольору, зараз отримує приз. Підходьте, ми зараз будемо дивитися, визначати. Ну, знов таки, інтерактивно, пограти з людьми. Тому що всім цікаво гратися, і дітям, і дорослим. Просто трошки різні ігри мають бути. Ну так. І в принципі таке запитання. Якщо вже в нас є формат круглого столу, якщо в нас є формат маленької конференції, яким чином ми можемо, ну, якщо за круглим столом сидять експерти поважні, яким чином ми могли би додати якийсь перформанс або якусь активність, так, щоб запросити журналістів, і вони прийшли. І вони зробили, ну, побачили і картинку, і зробили, наприклад, запис авторитетної думки експерта. Все залежить від того, на який час розрахований круглий стіл. Якщо він розрахований на годину, в принципі, журналісти можуть і висидіти цю годину. І якщо у людей, які будуть виступати, у них є якісь презентаційні матеріали цікаві. Ну, тобто, щоб знов таки картинка була. Взагалі, ну, зараз на Заході і там в Сполучених Штатах Америки, там, якщо людина приходить на круглий стіл без презентації, ну, тобто до неї ставлення, що вона не готувалась. У нас же дуже багато, дуже часто спікерів приходять, починають казати. І якщо подивитися, то більшість людей під час там третьої промови вже починає засинати, яка б вона цікава не була. Тому зробіть якусь картинку, зробіть презентацію, продемонструйте те, що ви кажете, за допомогою картинок, за допомогою графіків, за допомогою тієї самої інфографіки. Тут, до речі, запитання було, як підготувати інфографіку про результати інформаційної кампанії в своєму регіоні, взагалі як готувати інфографіку. Відповідь дуже проста. Потрібно співпрацювати з дизайнерами. Тому що інфографіку власноруч людина, яка не вміє ніколи в житті цього не робила, вона не навчиться це робити нормально, якісно і цікаво. Ваше завдання – дати дизайнеру правильний бриф, тобто правильно побудувати, що йому потрібно зробити. Тому що дуже часто дизайнери, які малюють інфографіку, вони не беруться з голови, часто їм просто дають завдання. Ось потрібно, ось є текст, його потрібно візуалізувати. І іноді дизайнер не може сказати, але якщо хороший дизайнер, він може відразу порадити, як він цей текст візуалізує. От. Стосовно того, ще які, до речі, якщо потрібні контакти дизайнерів, які можуть робити інфографіку, я так само їх можу дати, до них можна звертатися. Але я користуюся київськими, тому що мені тут ближче, але, ну, в регіонах просто потрібно пошукати. Я думаю, що в кожному регіоні є люди, які роблять інфографіку більш-менш прийнятно, і це буде дешевше, ніж працювати з київськими дизайнерами абсолютно. Тому я собі записую, що окрім прес-анонсів, мені потрібно контакти інфографіка. Я ще хотіла сказати, що я вчора так само просто
пошукову систему, додала слово сполучення, створити інфографіку. І в мене вийшло десь, можливо, більше 10 результатів достатньо пристойних, нормальних сайтів, де є шаблони, де можна розібратися, де можна розібратися самому, там дуже просто, як в PowerPoint. Вам вже є готова презентація, ви просто двічі клікаєте своєю мишкою там по словосполученню, пишете, що вам потрібно, і в діаграму, просто як в екселівську таблицю, вписуєте свої дані. Я думаю, ми так само можемо спростити завдання нашим учасникам і надіслати їм так само ці сайти, посилання. Щоб вони могли на них зайти. Стосовно того, знов-таки, як врятувати круглий стіл, щоб запросити на нього журналістів. Ми досить часто використовуємо таку техніку, як ми просто робимо невеличку або брифінг, або прес-конференцію перед цим круглим столом. До найважливіше ми розповідаємо для журналістів там протягом 5-10 хвилин. Найважливіше, що буде на цьому круглому столі. Після цього вони вже можуть піти, тому що вони зазвичай не висиджують. Якщо якась акція передуватиме цьому круглому столу, якась цікава акція з картинкою, з плакатами, або якийсь знов таки перформанс, де ви можете візуалізувати проблему, тобто наочно продемонструвати там органічне і неорганічне, там було б взагалі чудово, якби використовувати якийсь на кшталт як хіміки штучку, що полив там і воно продемонструвало, що воно стає чорним, там або полив воно знов стало білим. Пам'ятаєте, як в рекламі? От в рекламі так часто використовують, вони наочно демонструють. Якби ми наочно це демонстрували, це так само було б цікаво журналістам. Просто подумати, як це обіграти. От якщо перед круглим столом піде така акція, а після цього ми скажемо, що більше, детальніше ви можете дізнатися на круглому столі, і анонсувати, що ж таке цікаве буде на цьому круглому столі. Що не тільки виступи експертів, тому що виступи експертів нічого не кажуть, а теми, на які будуть підніматися, які гострі питання вони зачіпають, які такі дискусійні питання вони зачіпають. Більше того, називати ці теми цікаво, тому що якщо почитати, як у нас називаються теми наших спікерів, то це для академічного середовища. Так. Академічне середовище це зрозуміє, але якщо ви хочете виходити на ширшу аудиторію, будь ласка, робіть це привабливіше. Робіть це так, щоб ви прочитали вашій бабусі, і вона зрозуміла, про що йдеться. І дійсно можна перевіряти на родичах. Ви почитайте, там, як ви назвали тему там на круглому столі, прочитайте її вашим рідним і спитайте, тобі буде цікаво? І більшість із них скаже ні, якщо вони не екологи або якщо вони не працюють в цій сфері. Перевіряйте на людях. До речі, про перевірку на родичах є таке питання цікаве. Інформаційна кампанія з батьками. Як підібрати найкращі аргументи для батьків щодо придбання дорогої органічної продукції? Угу. Тобто, як переконати, які повинні бути аргументи для того, аби до тебе дослухалися? Угу. Дивіться, по-перше, в формулюванні питання відразу звучить слово, яке, скажімо так, робить так, щоб я не купувала цю продукцію. Якщо ви заздалегідь кажете, що це дорога органічна продукція, ви втрачаєте вже частину людей, які би могли це купувати. Якщо ви скажете, як підібрати найкращі аргументи для батьків щодо придбання якісної органічної продукції, або органічної продукції, яка позитивно впливає на ваше здоров'я, то це буде інше питання. Тим більше, що от ми зараз поспілкувалися, і ти мені розказала, що 88% в Новій Каховці провели дослідження. Нова Каховка – це не Київ, це не Дніпропетровськ, це Нова Каховка – це регіон. І там 88% людей готові платити більше за якісну продукцію. Це означає, що зараз, в принципі, їм потрібно пояснити, що їм ця якісна продукція дає, які аргументи потрібно підбирати. Як це вплине на здоров'я? Як вплине на здоров'я те, що ви харчуєтесь неякісною продукцією? Як вплине на здоров'я те, що ви харчуєтесь якісною продукцією? У вас, до речі, на сайті є такі ж чудові матеріали, де це все, в принципі, підібрано і розповідається про це.
як зробити, ну, тобто, як це на дитину впливає, якісна продукція. Можна зробити короткий коментар з лікарем, який скаже, чому органічна продукція – це більш корисно, і це позитивно впливає на організм як дорослої людини, так і молодої людини. І взагалі от на тренінгу, який ми проводили, був озвучений чудовий аргумент, що порівняйте, скільки вам доводиться витрачати гроші на ліки і скільки коштує органічна продукція. І якщо ви будете харчуватися органічною продукцією, ви суттєво зекономите на ліках. Просто зробити таке порівняння. Тобто скільки зараз, ну, зараз для шлунку, скільки зараз багато ліків різних, і скільки вони коштують, щоб нормально шлунок працював, щоб нормально серце працювало. Тому що ми те, що ми їмо. І якщо ми їмо щось неправильно, воно впливає на... І тут можна зробити так само інфографіку, на що впливає там неякісні продукти, які ми не знаємо, походження їх, якими пестицидами їх наповнювали, що у них там було, там, що це взагалі за продукти, звідки вони. І показати, що там, от, якщо місяць харчуватися таким, от що зміниться в вашому організмі. А і навпаки, якщо ви проведете експеримент і місяць будете харчуватися, і зробити так декілька людей, от ми провели експеримент, ми місяць вони харчувалися тільки органічною продукцією, ось що вони можуть сказати про своє здоров'я сьогодні. Можна зробити аналізи. Так. Можна зробити просто до і після, абсолютно, одного місяця. Абсолютно. Я думаю, що в принципі на протязі одного місяця вже буде помітні результати там по декількох індикаторах. Більше того, це можна буде зробити на екологічному тижні, коли добровольці зголосяться, щоб харчуватися так і так. І після цього і аналізи взяти за свій кошт. Ну, тобто цих людей відвести, взяти аналізи там трьох добровольців, наприклад, до і після. Єдине, що з ними потрібно буде підтримувати контакт. Можна буде на Фейсбуці писати, як вони сьогодні себе відчувають, як вони, чи змінився у них стан і так далі. І, ну, постійно це висвітлювати. Це буде насправді цікаво. Люди будуть спостерігати. Я готова за цим спостерігати, тому що я все свято вірю, що воно дійсно змінюється. Але якщо мені покажуть, що ще на добровольцях, я готова в це повірити. Я готова бути добровольцем. О! Супер! Добре. Отже, ми поговорили про журналістів, поговорили про батьків. А наступне питання стосується саме фермерів. Як донести інформацію до фермерів, щоб вони мали стимул сертифікувати продукцію в умовах, коли немає державної підтримки? Угу. Ми відразу кажемо, що зараз немає державної підтримки, але є певні переваги, які отримують фермери, якщо вони отримують цю сертифікацію. Тобто, ну, вам краще знати, які переваги вони отримують. Ну, очевидно, що це, знов таки, якість, бренд органічне, яке не кожен може собі зараз дозволити, і не в кожного він зараз є. І ми знаємо, що на перспективу органічно буде розвиватися. Якщо ми подивимось на країни Сполучених Штатів, на країни Європи, це означає, що і там це стає все популярнішим. Органічні продукти. Я нещодавно приїхала з Голландії, там просто помішані на цьому. Там вони заходять в супермаркет, де органічне. Причому, що неорганічне коштує набагато дешевше, ні, вони шукають органічне. Це означає, що це тенденції майбутнього. Вкладаючи сьогодні в свою сертифікацію, в виробництво органічних продуктів, ми вкладаємо в майбутнє. Це означає, що нас, ну, через рік, через два роки ми отримуємо з цього зиск. Це раз. Які ще можуть бути аргументи для фермерів, аби вони мали стимул сертифікувати продукцію? Можна брати цих фермерів, які вже сертифікували продукцію, які вже мають сертифікацію, і привозити їх або опитати їх. Скажіть, будь ласка, от ви вже сертифікували, розкажіть, що у вас змінилось. Тому що вони, як ніхто, я не фермер, я не займаюся цією продукцією, але люди, які вже цією продукцією займаються, вони, в принципі, знають, які переваги, які підводні камені, підводні течії можуть спіткати, чого потрібно уникати і на що навпаки потрібно зробити. Тобто можна взагалі розробити дуже простий принцип, як сертифікувати, чому вигідно сертифікувати і чому люди це рекомендують.
Головне – запитати у тих людей, які цим вже скористалися і які вже отримали з цього якийсь зиск. От, власне, ну, робота з людьми. Так само, як ви з батьками працюєте, потрібно запитати у батьків, там, а що вам цікаво, а чому і так далі, провести опитування. Взагалі будь-яка інформаційна кампанія, вона починається з опитування. Що ми маємо зараз? Яке ми уявлення маємо зараз про це питання, яке ми зараз ставимо? Там, що вони знають про екологічність? Щось знають фермери, які взагалі ніколи, ну, тобто, чому вони відмовляються сертифікувати? Тут одне вже питання, одна вже причина названа, немає державної підтримки. Але, а чому погодились на це фермери, які отримали сертифікацію? Що вони з цього отримали? Тобто не треба спілкуватися, от, власне, це так само комунікація. Комунікація – це не тільки журналісти. Комунікація – це люди, з якими ви працюєте. З ними теж потрібно розмовляти. Я думаю, що просто в цьому питанні йде острах саме фермерів-початківців, які мають кошт на те, аби започаткувати, але не мають кошту для того, аби бути там на плаву на протязі цих там 2-3 років, поки вони почнуть отримувати якийсь прибуток. І тому саме от питання, що немає державної підтримки, і я так зрозуміла, що проблема за який кошт жити ці 2-3 роки, зважаючи на ситуацію в країні і, в принципі, ти розумієш, що це ти сьогодні оприскав там пестицидами, так, і завтра там, або там через маєш тиждень ти вже маєш цей врожай, і ніяка тля її не з'їсть. Я думаю, що тут найпереконливішим буде ця історія успіхів. Історія успіхів тих людей, які спробували, і які досягли результатів. От, власне, ну, я не знаю, що могло би переконати більше, ніж історія таких самих фермерів, як вони. Можливо, навіть я допускаю таку ідею, що можливість, що ті люди, які вже досягли успіху у цій сфері, вони могли б бути донорами для тих фермерів, які хотіли, але не мають можливості. Звісно. Тому що я знаю, я не буду називати марку автомобіля, але я знаю, що є марки автомобілі, які дуже, дуже екофрендлі, вони дуже екологічні. Вони вказують усюди, що вони фарбують свої авто лише фарбою, яка не шкодить навколишньому середовищу. Вони пишуть у всіх своїх брошурах, що ні в якому разі не відчиняйте там вікна в авто, тому що система фільтрів в авто не розрахована. Окрім цього, ваші сидіння, вони розраховані на людей з алергічними реакціями. І вони зроблені там зі штучного матеріалу для серфінгістів, шиють костюми. І із цього матеріалу зроблені сидіння. Для того, аби людині взагалі, ну, вона могла сидіти в замкнутому просторі і нічого її там не подразнювало. Тому, в принципі, можливо, навіть ті компанії, в яких вже є гроші, є прибуток, і, можливо, навіть це можуть бути закордонні інвестори. Ну, це може розглядатися. Звісно, це може розглядатися. Єдине, що це потрібно тоді ініціювати на місцевому рівні, на рівні місцевих громад, на рівні місцевої влади, стосовно того, щоб зробити такі інвестиційні форуми, на які б так само і приїхали потенційні інвестори, на які б приїхали потенційні інвестори як з України, так і з інших країн, і розказали, що вони хочуть отримати, скільки вони готові вкласти і так далі. Це дуже велика робота, яку в принципі, можна починати і з цим можна працювати. Дякую. І, в принципі, ми вже проговорили і про батьків, фермерів, журналістів. Залишилися лише гілки влади. Я зараз по журналістах, я зараз добавлю, тому що я питання читаю. Отже, читаю запитання. Як залучити засоби масової інформації, наприклад, місцеве телебачення, якщо відсутня ресурсна складова? Іншими словами, відправляємо прес-анонси, повідомляємо, запрошуємо, а ЗМІ висвітлюють тільки ті події, які вважають за потрібне. І ключова фраза. При оплаті навпаки, з задоволенням публікують все, що ми надаємо.
власне, відповідь на це запитання, вона в цій останній фразі. Якщо ви одного разу заплатили журналістам, це означає, що наступного разу журналісти так само будуть чекати від вас грошей. І ті журналісти, яким ви заплатили, і інші журналісти. Тому що між ними комунікація насправді дуже хороша. І якщо ви заплатили одному, інші теж будуть казати, а чим я гірший, чому ви мені не платите? Оплата журналістам – це найгірша помилка, яку тільки може припуститися громадська організація. Тому одного разу заплативши, не дивуйтесь, що вони про вас більше не друкують безкоштовно. Я не знаю, як це виправляти. Це потрібно буде з часом виходити, розповідати, що ми дійсно робимо важливу соціальну місію і так далі. Але платити журналістам не можна ні в якому разі. Ну, насправді організації 25 років, і я думаю, що можливо і були якісь ситуації, судячи із питання. Угу. Тому можливо саме там нові медіа можуть зіграти там якусь там ключову роль, в принципі, так, і на якийсь цей час, поки йде там адаптація там нового складу. Можна застосовувати саме соціальні мережі для розповсюдження своєї інформації. Звісно, соціальні мережі будуть зараз актуальні. І тут, якщо ви будете вкладати гроші $5 в розкрутку публікацій, це дійсно буде корисно, це дійсно принесе результат. І це дійсно не буде сприйнято громадою як джинса. Тому що коли ви бачите рекламу на Фейсбуці, ви зазвичай не звертаєте увагу на це слово реклама, ви зазвичай звертаєте увагу на інформацію, яка там розміщена. Я лайкнула вже, там, я не знаю, понад сотню громадських організацій і понад сотню різних кафе і ресторанів, тому що мені це цікаво. Якщо ви зробите це цікаво, значить люди будуть лайкати вас, значить вони будуть перебувати з вами у контакті. А це найважливіше – перебувати у контакті зі своєю цільовою аудиторією, у прямому контакті. І саме це дають нам соцмережі. Якщо медіа – це ретранслятор, то соцмережі – це безпосередня можливість поспілкуватись. З приводу поспілкуватись. Ми вже роздивилися, в принципі, всі можливі формати з батьками, з фермерами, зі ЗМІ. В нас залишилися форми комунікації з представниками органів влади. Угу. Яким чином нам з ними контактувати? Минулого разу ми розмовляли, як представляти себе, організацію, як, що це треба зробити швидко, це треба зробити чітко, зрозуміло і, в принципі, так. Насправді, навіть не знаю, що можна додати сюди. Ну, їм так само, як батькам, їм так само, як і фермерам. Потрібно показати переваги співпраці з вами. Що вони отримують? Чому це необхідно? Чому те, що ви хочете від них отримати, це важливо не тільки для вашої організації, а для всього населення? І чим ви можете бути їм корисні? От одного разу просто проекспериментуйте, прийдіть до представника органу влади і скажіть, я представляю громадську організацію, це екологічна громадська організація, і я хотів запитати, чим ми можемо бути вам корисні? І ви здивуєтесь, яке враження вони від вас отримують, яку реакцію ви отримаєте на це. Іноді подумайте про органи влади як про людей, а не про чиновників. Чиновники теж люди, як і журналісти, теж люди. Тому іноді про них потрібно подумати як про людей. Отже, дякую. Це в нас було останнє інтерв'ю з Мариною в цьому блоці. Тому сподіваємося, можливо, у вас будуть запитання, будемо чекати. До зустрічі!